Карантин карантином, а необхідність отримувати паспорти за віком ніхто не відміняв. Що робити, коли дитині виповнилося 14 років? Куди звертатися та як працюють відділи міграційної служби в умовах карантину? Далі розкажуть наші журналісти. В умовах адаптивного карантину всі підрозділи міграційної служби працюють в звичайному режимі, але з дотриманням санітарних норм. Якщо виникають питання, завжди можна звернутися на офіційну сторінку у Фейсбуці. Отже, паспорт або так звана ID-картка вперше оформлюється в 14 років. Ця адмінпослуга є безкоштовною. Протягом місяця від дня народження дитина разом з одним із батьків має звернутися до підрозділу міграційної служби. До слова, під час карантину цей термін не враховується. До нас можна записатися з допомогою терміналу, який знаходиться в приміщенні підрозділу. Також з допомогою сервісу, який надається офіційним сайтом ДМС України, dmsu.gov.ua, а також у спосіб телефонного дзвінку на гарячу лінію ДМС. Через пандемію коронавірусу процедуру отримання першого паспорту спростили. Взагалі особі потрібно звернутися до підрозділу Державної міграційної служби за місцем реєстрації. Але в умовах адаптивного карантину, який визвано гострою респіраторною хворобою COVID-19, можна звертатись до будь-якого підрозділу міграційної служби. При звертанні до підрозділу має бути зібраний пакет документів. Для оформлення паспорту громадянина України повинно подати свідоцтво про народження, паспорти батьків або одного з них. В разі, якщо хтось із батьків є громадянином іншої держави, то необхідно ще додатково подати довідку про реєстрацію особи громадянином України. Серед документів, які потрібно подати, ще є серед обов'язкових є довідка про реєстрацію місця проживання. Зараз отримати паспорт громадянина України можна відразу з номером картки платника податків, без зайвих звернень до державних органів. Але якщо ідентифікаційний код вже присвоєний дитині, то його необхідно додати до пакету документів. Термін дії першого паспорту – 4 роки. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».